Героїня нашого наступного сюжету в буквальному сенсі слова живе на батарейці. Нейростимулятор, вживаний у її тіло, подає імпульси до мозку. І таким чином дівчина бореться з рідкісною хворобою – торсійною дистонією. Однак заряд акумулятора майже закінчився і потребує заміни. Ось такою Наталія була ще кілька років тому. 20-річна дівчина не може самостійно пересуватися, а болючі судоми валять з ніг. Мені навіть глотати було порой складно, тобто я давилась пищею. Правую руку у мене піджимала от так піджимала. І от здесь мишці у мене так сильно боліли, в самых страшных приступах боли, что оказалось, что у меня под кожей сейчас все мышцы, все сухожилия просто порвутся. Наташа захворіла, коли їй було 4 рочки. І лише через 17 років лікарі поставили діагноз. У дівчини вкрай рідкісна недуга – торсійна дистонія. На сьогоднішньому етапі єдиним ефективним методом лікування таких хворих є стимуляція глибинних структур головного мозку або електростимуляція. Всі електричні імпульси, доставлені до головного мозку, переривають патологічні електричні процеси, які викликають у пацієнта патологічні рухи. Це 2012 рік. Наталія стала першою в Україні пацієнткою, якій вживили в тіло нейростимулятор. Усі, так би мовити, комунікації у дівчини сховані під шкірою. От йде проводочок, і от сюди він виходить над грудною клеткою під кожею. От вона от. От її можна тут прощупати. І тільки після операції Наталія знову встала на ноги вдруге в житті, в 21 рік. Це збулася найбільша мрія в житті. Приезжаешь домой из больницы после выписки и можешь все делать сама. Можешь пойти посуду помыть, приготовить, покушать. Она поднимается с кровати. Я хотела помочь ей, Наташ, давай помогу. Она вот так рукой отмахнулась и пошла. Вона відчула задоволення від звичайного життя, без судом та падінь. Життя, де доросла людина може обслуговувати себе сама. Та дедалі частіше симптоми повертаються. Першою стала відмовляти права рука. Річ у тому, що заряд генератора в грудях закінчується і недуга може повернутися будь-якої миті. Боюсь того состояния, если она опять ляжет. Все-таки она попробовала 4 года жить нормальной жизнью и вернуться в то состояние. Очень этого боюсь. Тепер Наталії необхідна повторна операція. Її вартість – 14 тисяч доларів. Таких грошей у матері з донькою немає. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, Іван Матриченко, телеканал «Інтер». Нині сім'я Тітових в пошуках грошей для заміни генератора. Якщо ви теж можете допомогти Наталії, гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані. Також всю інформацію можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».